У Ворзелі прийматимуть на обсервацію людей, які повернуться з-за кордону. За рішенням Київської обласної держадміністрації, на Київщині облаштують 6 баз для обсервації. Один з таких спецзакладів буде у селищі Ворзель. За попередньою інформацією, людей мають розташувати у Київському обласному дитячому санаторії. Але голова Ворзельської селищної ради Лариса Федорук цю інформацію спростувала. Та телефоном нашим журналістам повідомила, що людей доправлятимуть в інший заклад. На сьогодні інформація така, це з телефонної розмови із головним лікарем санаторію, що заклад не пристосований до прийняття громадян для обсервації, тому що це дитячий заклад. І наразі це питання знято, а визначений інший заклад – це санаторій «Україна» Укрпрофздоровниць.